Я скажу коротко про нашу із вами структуру, Іспано-Українську торгову палату, яку я маю честь сьогодні репрезентувати. Вважаю, що сьогоднішній зал є визнанням нашої багаторічної роботи і сподіваннями на майбутню співпрацю. Ми є іспанською юридичною структурою і зареєстровані у відповідному міністерстві Іспанії. Ми працюємо за іспанськими законами, а значить і за європейськими законами. Ми – це команда моїх друзів-українців і наших нових друзів, колег-іспанців. Ми – це команда, яка вже протягом більше 15 років живемо і працюємо у новій рідній країні Іспанії. Країні, яка пройшла нелегку історію та дорогу свого становлення. Дорогу, яку саме зараз проходить моя рідна Україна. Весь цей час ми працювали і одночасно вивчали законодавство і спосіб життя в цій чарівній країні, яка надала вже більше ніж 100 тисяч українцям дозвіл на проживання, які з них отримують велика частина громадянства, відкривають бізнес, купляють нерухомість і навчають там своїх дітей. Ще більше українців ждуть на отримання дозволу у цій прекрасній країні. Всі ці роки ми допомагали їм юридично і допомагали іспанцям, які прагнули відкрити для себе Україну, створити тут бізнес, навести мости знайомств. Ми і є зараз цим мостом між двома країнами, тому ми будемо працювати в Україні за європейськими законами. Ми знаємо, в який час ми живемо, ми знаємо, яка ситуація в Україні, і розуміємо, що тільки з допомогою Європи Україна подолає ту гідру корупції, яку відчувають і самі європейці на своїй шкірі під час контактів із Україною, особливо коли це стосується митних процедур, податків і вимагання поборів. Ми добре знаємо про це. Тому ми, як іспанська, як європейська структура, не будемо мовчати і будемо говорити про це на всіх рівнях. Тільки так ми будемо бачити Україну в Європейському Союзі.